Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. На суму понад 1 300 000 гривень завдали збитків сильні дощі та грози у Бережанському, Підгаєцькому та Збаразькому районах. Негода сталася 28 квітня на Тернопільщині. Наші підрозділи 14 разів залучалися до ліквідації наслідків негоди. 160 митців беруть участь у 7-му мистецькому фестивалі «Ї» у Тернополі. В поезії основний меседж завжди все на світі, вся творчість на світі, вона про любов або про відсутність любові. Членкині Союзу Українок Америки передали прилад для проведення операції вартістю 2000 доларів для обласної дитячої лікарні. Саме завдяки внескам, благодійним внескам українських діаспорян ми змогли зібрати необхідні кошти для придбання цього апарату. У тернопільській школі номер 28 влаштували свято сім'ї, щоб зібрати кошти на притулок для бездомних тварин. Дитина прийшла зі школи, сказала, ми вирішили допомогти. Між батьками обговорили, хто що робить, хто пече, хто продає. На суму понад 1 300 000 гривень завдали збитків сильні дощі та грози у Бережанському, Підгаєцькому та Збаразькому районах. Негода сталася 28 квітня на Тернопільщині. У Зборівському та Козівському районах суми збитків ще не підрахували. Про це говорили на позачерговому засіданні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій облдержадміністрації. Загалом наслідки негоди такі. У Підгаєцькому районі сума збитків 850 тисяч гривень. Підтоплені 22 обійстя в селах Новосілка та Старе місто. У Збаразькому районі сума збитків 4 тисячі гривень, підтоплене одне обійстя в селі Максимівка. У Зборівському районі суму збитків не визначили, підтоплені 62 обійстя в селах Розгадів та Кальне. У Козівському районі суму збитків не визначили, підтоплені 157 обійстя в селах Щепанів, Бишки, Конюхи, Ценів, Отік. У Бережанському районі сума збитків 500 тисяч гривень, підтоплені 47 обійств в селах Летятин, Саранчуки, Надрічне, Урмань, Куропатники, Жовнівка, Шибалин. Виконувачка обов'язків сільського голови Конюхів Козівського району Стефанія Франків каже, негода завдала селу збитків на суму 200 тисяч гривень. Внаслідок того градобою і зливних дощів, 4 двори, які постраждали сильно, що в них вода була в хаті навіть. Крім тих 4, ще 13 дворів, ну там вже менші пошкодження. Є, що позабирали, і електроінвентар, і пошкоджено, і холодильники. Голова Підгаєцької районної державної адміністрації Алла Колодницька каже, приблизна сума збитків – 850 тисяч гривень. 28 числа було фактично стихійне лихо заділо саме найбільше 7 населених пунктів. Із них села Голгочі, Старе місто, Мужилів, Новосілка, Юстинівка – і Мирне. Було підтоплено 22 домогосподарства. Ігор Павук, заступник начальника обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, розповів, як ліквідовували наслідки негоди. Наші підрозділи 14 разів залучалися до ліквідації наслідків негоди. Це 14 одиниць техніки та 54 чоловіка особового складу. Було проведено викачку води з підтоплених домогосподарств. А саме це Козівський район – 4 залучення, Бережанський район – 5 залучень, Підгаєцький – 1 та Збаразький район – 1 раз. Начальник обласного управління з питань цивільного захисту населення Ігор Лівінський розповів про наслідки негоди в області. Підтоплені домогосподарств. Бережанський – 42 домогосподарства, Козівський – 56, Підгаєцький – 23, Зборівський – 62, Збаразький – 8. В селі Літятин Бережанського району 28.04 під час випадання інтенсивних опадів сміття пошкоджено наземну газову трубу низького тиску. Без газопостачання залишилося 220 абонентів. Сьогодні 12 годині газопостачання повністю відновлено. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини. З 28 по 30 квітня у Бережанському, Підгаєцькому, Збаразькому, Козівському і Зборівському районах пройшли дощі та грози з градом. У Тернополі випало 2 місячні норми опадів. На півдні області – на 85% більше, на півночі – на 40%, повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська.
160 митців беруть участь у 7-му мистецькому фестивалі «Її», який сьогодні розпочався у Тернополі. Це триденний мистецький захід, на якому виступають поети, письменники, художники, музичні гурти. Під час фестивалю репрезентують книги, виставки живопису. Відбуваються літературні лекції та мистецькі дискусії, повідомив організатор фестивалю Юрій Мотивощук. Фестиваль відкрили о 19-й годині. Напередодні ми побували на перших заходах фестивалю «Її». Відвідали музично-поетичний перформанс «Валет» і лекцію Ростислава Семківа «Критерії якісного тексту. Поезія, проза, нонфікшн». 16.00. За три години до офіційного відкриття фестивалю «Її» розпочинаються перші події. У арт-галереї «Бункер-Муз» за моєю спиною – музично-поетичний перформанс «Валет». Це спільний проект трьох авторів – Гани Осадко з Тернополя, Юлії Броварної з Вінниці і Наталії Дьомової зі Львова. І ця стерня, і комашина птиш, і комарине – потайне прощастя, якщо простиш, а ти мені простиш. Що ти знаєш про світ, дівчинко, недоучко, що тікала з уроків на ранкові радянські сеанси? Гардемарини стрибала на конях, як невловимі месники. Власне, те, що було тут сьогодні, це був майже експромт. Ну і назва «Валет» – це Вінниця, Львів, Тернопіль. В поезії основний меседж завжди все на світі, вся творчість на світі, вона про любов або про відсутність любові. Прийшла відвідати перформанс «Валет» Світлана Шиндрук. Дуже гарно почути гарну українську мову. Гарні думки гарними словами. Ось, і такі подихи нові, і під цю погоду дощову. Дуже рада я, що попала на ваше дійство. В цей час на іншій локації у драмтеатрі організатор мистецького фестивалю «Її» Юрій Мотивощук запрошує на головну сцену заходу літературознавця Ростислава Семківа, який прочитає лекцію «Критерії успішного тексту. Поезія, проза, нонфікшн». Ростислав Семків родом з Тернополя, є викладачем Києво-Могилянської академії, є автором книг «Як писали класики» та «Як читати класиків». Надзвичайно колоритна особистість в українській літературі. Тож давайте його привітаємо бурхливими оплесками. Ростислав Семків! Ростислав Семків, член журі конкурсу «Смолоскип», під час лекції розповів, як потрібно писати тексти, щоб вони займали призові місця. Це була лекція про основні моменти, які важливі для різного типу журі, котрі судять ті чи інші літературні конкурси. Звісно, в кожного журі є якісь свої преференції, є різні люди, які до них ходять, і тому вони можуть по-різному бачити літературу. Я дуже сподіваюся, що вона буде в пригоді молодим авторам, оскільки це не стільки мої думки про те, як варто писати, а це моє намагання зреферувати, підсумувати найцікавіші, найважливіші думки дійсно класиків. Прийшов послухати лекцію тернопільський поет, автор збірки «Гіркий берег літа» Роман Воробйов. Хлопець каже, що подавався на літературні конкурси «Гранослов» та «Смолоскип», де посів третє та друге місця. Я дізнався, в першу чергу, що я робив неправильно, коли намагався і подавався на літературні конкурси. Треба за структурою слідкувати, треба слідкувати за трьохактовою структурою, за самою текстом ніби. І що письменники, поети та критики, в першу чергу, зовсім інакше це все бачать. Фестиваль «Її» у Тернополі триватиме до 5 травня. Марта Жураваль, Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш. Новини. Фестиваль «Її» започаткували у 2012 році. Захід проводять з метою популяризації сучасного українського мистецтва серед молоді. Членкині Союзу Українок Америки передали цистоуретоскоп для Тернопільської обласної дитячої лікарні. Прилад використовують для діагностики та лікування патології сечововідної системи. Він коштує близько 3000 доларів. Придбали його за благодійні кошти. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Обласний дитячий уролог Віктор Ковальов демонструє хірургічний цистоуретоскоп. Даний апарат підключається до нашої лапароскопічної стойки. І, дякуючи камері, зображення виводиться зразу на екран. Це є свої переваги, тому що одне діло, коли, як то кажуть, один лікар дивиться, бачить.
А тут можна і щось і порадитись, і відповідно, ну, бувають різні ситуації. І проводиться оперативне лікування. Голова відділу номер 140 Союзу українок Америки Оксана Таратула каже, щоб зібрати необхідні кошти для придбання цистоуретоскопу, організовували благодійні ярмарки. Влаштовували різноманітні благодійні акції при церквах, також в українських фестивалях. Саме завдяки внескам, благодійним внескам українських діаспорян ми змогли зібрати необхідні кошти для придбання цього апарату. Нам дуже важливо, щоб кошти йшли по правильному спрямуванню, тому ми стараємося особисто приїжджати, говорити з лікарями, знавати, що найбільше потребують, і працювати на місцях. У відділенні урології Тернопільської обласної дитячої лікарні, розповів Віктор Ковальов, торік пролікували 4300 дітей. Сімок з важкими патологіями сечовивідної системи прооперували. Хірургічний цистоуретоскоп, який застосовували досі, застарів. Є дуже багато дітей, у яких є така патологія, як міхурово-сечовідний рефлюкс. Раніше це була досить така об'ємна операція, це треба було відкритим методом робити. А на сьогоднішній день, дякуючи таким апаратам, ми можемо це зробити, як то кажуть, з середини, як ніби лапароскопічна хірургія, а це цистоскопічна. Тобто ми заходимо в сечовий міхур, крім того, що ми можемо діагностувати, яка є причина, ми можемо зразу ж цю причину усунути. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини. Союз українок Америки створили у 1925 році в Нью-Йорку для збереження української ідентичності та культурної спадщини, підтримки українців у США та за їх межами. Відділ номер 140 Союзу українок Америки створили у Чикаго в 2017 році. 26 українок об'єднались, щоб допомагати Україні. За перший рік роботи членкині закупили обладнання для відділення інтенсивної терапії новонароджених Чортківської районної лікарні, придбали два кардіотокографи для пологового відділення Богородчанської центральної райлікарні Івано-Франківської області. Зараз членкині 140-го відділу Союзу українок Америки імені Лесі Українки збирають гроші на інкубатор для недоношених новонароджених дітей вагою від 500 грам. Його теж планують передати в Тернопільську обласну дитячу лікарню. Коштує інкубатор 16 тисяч доларів. Третину суми уже зібрали. Благодійні кошти збиратимуть до кінця року, повідомила голова відділу номер 140 Союзу українок Америки Оксана Таратула. В Тернопільській області завершився місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та спеціальних засобів. З 1 квітня по 3 травня жителі Тернопільщини здали 217 одиниць зброї і 3695 боєприпасів, повідомив начальник сектору контролю за обігом зброї Тернопільського відділу поліції Федір Бінковський. Також мешканці краю здали 24 одиниці газової зброї та 5 пристроїв з гумовими кулями. Основна мета даного заходу – вилучити із незаконного обігу зброю, яка незаконно зберігалася у громадян, та надати можливість їм у законний спосіб зареєструвати дану зброю. Свято сім'ї провели у Тернопільській школі номер 28 у межах всеукраїнського проекту «Відкривай Україну». Участь у заході взяли 1200 учнів 28-ї школи, їх батьки, жителі мікрорайону Сонячний та вихованці інших шкіл міста. На святі побували наші кореспонденти. Свято сім'ї розпочалося о 12-й годині на спортивному майданчику на території шкільного стадіону. Дружні матчі зіграли 8 команд, а це 60 гравців, серед яких учні 28-ї школи, їх батьки, жителі мікрорайону Сонячний, учні інших шкіл міста, представники громадських організацій «Сокіл», «Епіцентр дітям». У нас в 10-й школі є група соціальна «Реал Мадрид». Ну, ми там граємо в футбол, там всякі ще факультативи. І ну, нам сказали, що будуть змагання ці, та й ми прийшли. Дві дочки мої тут вчаться в 28-й школі, 11-10 клас. Запросили сьогодні побігати в футбол, чи не поводитися з молодіжю побігати. От ми зіграли першу гру, виграли 4-3. Я випускник цієї школи, вирішив прийти на змагання. Я кожного дня тут займаюся стадіоном і це побачив оголошення, вирішив прийти. Після футбольних матчів представники громадської організації «Сокіл» влаштували показові бої. Ми показували бій київського князя проти монгольського хана. І чому ми це показували? Для того, щоб молоде покоління не забувало своєї історії і розуміло, що історія – це цікаво. Костюми ми закупляли, самі робили деякі і закуплялися. На подвір'ї школи матері учнів організували благодійний ярмарок, на якому продавали солодощі, щоб зібрати гроші на потреби притулку для тварин у Дичкові. У мене тут навчається дівчинка в другому класі. Дитина прийшла.
сказали, ми вирішили допомогти. Між батьками обговорили, хто що робить, хто пече, хто продає. Ми принесли безе і багато тортиків. Сьогодні принесли канапки і желе. Дуже швидко розбіглися, за 5 хвилин. А так є ще солодка випічка. Це дочка Ірини Макух Олександра. Навчається у 2 класі. Я допомагала мамі подавати, давала чисточка, брала гроші. Я пішла купити печиво, а ще мені сподобались оці торти. Це майстер-клас для школярів із розписування мандала. Розфарбовування мандал. Це є сакральний символ, який пішов з Індії. Принцип полягає у малюванні кіл від центру до країв. Мені дуже сподобалось, і в мене все вийшло. І мені подобається особливо малювати на камінчику. На подвір'ї школи учні та педагоги організували благодійну кухню. Кошти теж збирали для притулку для тварин у Дичкові. Дуже швидко люди розбирають, вже забрали 2 казанки, залишився ще 3, зараз готується, скоро буде. З моркви, цибулі, м'яса, самого рису і чесничку дуже смачно і всі дуже хвалять. Порції коштують 20 гривень. Ініціювали свято сім'ї 10 учнів, по 2 із 7, 8, 9, 10, 11 класів та учитель Ольга Слободян. Їх підтримав увесь учнівський та педагогічний колектив школи. Наша школа бере участь у проєкті «Відкривай Україну». Умовою цього проєкту було з членами команди мають бути учні від 7 по 11 класу. Протягом, починаючи з листопада місяця, на платформі «Відкривай Україну» ми виконували безліч різних завдань. Ми зараз у фіналі 2 туру, і нашим завданням було організувати проєкт для міста. Ось, це є наш проєкт, який ми представимо конкурсному журі проєкту «Відкривай Україну», проєкт для міста. Школярі, які організували захід, самостійно визначали його мету і на що збиратимуть кошти. Ми зробили соціальне опитування і в загальному визначили, що людей не цікавить комунікація між дорослими дітьми. Тому ми вирішили зробити таке свято, щоб люди могли об'єднатися. А також людей не влаштовувало те, що є багато безпритульних тварин. І ми вирішили зібрати кошти і потім відвести їх у центр стерилізації в Дичків. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини. Виручені кошти учні і вчителі 28-ї школи передадуть волонтерам громадської організації «Хатіко» для притулку для тварин у Дичкові в понеділок. Проект «Відкривай Україну» проводять в четверте. Сьогодні у спортивній залі Тернопільської школи номер 29 розпочався чемпіонат області з волейболу серед юнаків 2006 року народження і молодших. Участь у змаганнях беруть 9 команд – з Лановацького, Бережанського, Козівського, з Баразького, Теребовлянського районів, із міста Скала та і Тернополя, повідомив заступник директора обласної дитячо-юнацької спортивної школи Олег Танчук. Організатори заходу – обласна дитячо-юнацька спортивна школа та управління фізичної культури та спорту обласної державної адміністрації. Більше про це в сюжеті Світлани Лазорик. На волейбольному майданчику команда з Теребовлі і Скалата. Зараз у них розминка. Ми приїхали складом 10 чоловік, 2 я відпустив, залишилося 8 чоловік. Це в основному 4 хлопчики з 5 класу, 1 з 6, 1 з 7 класу. Отакі, наймолодша команда в нас. Тут важко боротися, дуже сильні команди, особливо Теребовля, Збараж, Тернопіль, 2 школи. Тому, але ми вчимося і дуже добре діти побачать себе. О 14:50 розпочинається перша партія. Грають до 25 очок. На 2-й хвилині гри команда з Теребовлі здобуває перше очко. Перша партія тривала 10 хвилин і завершилася з рахунком 4:25 на користь Теребовлі. Суперники виграли, бо вони вищі, старші. Вони вже більше займаються, ніж наша команда. Під час 2-ї партії гравці зі Скалата спробували вирівняти рахунок, але перевага залишилася на боці Теребовлі. 2-га партія також завершилася перемогою Теребовлі з рахунком 15-25. Ми дуже достойно зіграли сьогодні. Сподіваюся, що ми будемо мати перше місце на цих змаганнях. Ну, я рахую, діти справилися зі своїми обов'язками, своїм амплуа на полі. В основному ми робили замін, ставили дітей таких менш підготовлених до цієї гри для того, щоб вони випробували себе в цій грі. Лідери, звичайно, були на заміні, так що цю гру, зокрема, ми задоволені з Михайлом Горошем. Я думаю, що до фіналу треба зберегти сили і зробити аналізи помилок. Сьогодні зіграли 9 ігор, в яких перемогли команди з Тернополя, Збаража, Бережан і Теребовлі. Завтра змагання розпочнуться о 10-й годині. Завтра переможці груп
грають за перше-третє місце, другі команди за четверте-шосте, і ті, які сьогодні посядуть третє місце, будуть грати за сьоме-дев'яте. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. Це всі новини на сьогодні. Більше матеріалів ви можете переглянути на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль, також на одноіменній сторінці у YouTube та на нашому сайті. До нових зустрічей!